Мої вітання, шановні! Ви на каналі Автозвук.ua. Сьогодні в нас на огляді будуть LED-лампи від компанії Solar. Це лампи в А4 цоколі з сумарною потужністю на комплект 40 Вт і світловим потоком 5000 люмен. Але через пасивну систему охолодження є невеличкі такі побоювання, що потужність цих ламп буде менша, ніж 20 Вт на одну лампу. Адже при потужності 20 Вт і більше нам потрібне вже активне охолодження. Пасивний кулер не здатний розсіювати ту кількість тепла, яка утворюється при потужності 20 Вт і більше. Хоча, можливо, тут щось вже вигадали нове, і ми зараз будемо сильно здивовані. Конструкція лампи стара як світ, нічого нового тут немає. Це лампа з алюмінію, цоколь тут також алюмінієвий, присутній ущільнювач, але немає стопорів і фіксаторів. Тобто цоколь спокійно обертається на 180 градусів. От і відповідно якоїсь там жорсткої фіксації в нас немає. Також ми пам'ятаємо, що ось такі ущільнювачі з силікону з часом починають трішки деформуватись, змінювати свій діаметр, і можливо тоді фіксація буде ще менш надійною. Додатковою особливістю цих ламп є те, що тут відсутній ось такий капелюшок, який ми можемо зустрічати на лампах аналогічної конструкції. І це з однієї сторони плюс, адже тоді в нас тут відкрита схема і йде краще охолодження лампи. З іншої сторони, я думаю, що це суттєво вплине на параметри світло-тіньової межі. Ще одне зауваження тут стосується розміру і форми самого радіатора. Його зробили таким зрізаним з двох сторін. В принципі, це має нам полегшити встановлення самих ламп. Але на практиці скажу, що, наприклад, в фару від Aveo вставити цю лампу трішки важко. Все ж таки там певні монтажні елементи, якими фіксується лампа, у нас упираються в корпус радіатора, і відповідно встановити лампу дуже важко. Потрібно трішки там помудрувати і помучитись. Дріт живлення під'єднано знизу до самої лампи. Тут є гумова вставочка. В принципі, все зроблено більш-менш надійно, але додаткової ізоляції на дроті я не бачу. Тобто від механічних пошкоджень він захищений не так надійно, як, наприклад, у інших виробників, які використовують ще й додаткову ізоляцію на дроті. Драйвер вбудований в корпус лампи. Контактна група стандартна А4. Загалом лампи такої конструкції нам відомі вже багато років. Їх випускали майже всі виробники, які і досі випускають LED-лампи. Але деякі спробували і відійшли від такої конструкції, а деякі продовжують пропонувати нам лампи ось в такому форм-факторі з такою конструкцією. Я сумніваюся, що щось нове ми тут побачимо, але все ж таки давайте протестуємо і подивимось. Можливо, якісь інновації тут присутні, які просто не видно неозброєним оком. При напрузі 13,87 вольт лампи стартують з струмом 1,5 ампер, потужність 20,5 Вт, світловий поток 1147 люмен, ефективність 55 люменоватт, кольорна температура 5812 Кельвін. Через 5 хвилин після прогріву у нас не змінилась напруга, трішки впав струм до відмітки 1,2 ампер, потужність суттєво впало, все ж таки потрібна активна система охолодження, 16,5 Вт, світловий поток 905 люмен, ефективність 54 люмен Вт, кольорна температура 5994 Кельвін. Загалом можна сказати, що показники такі собі мінімальні і більше наближені не до стандартних LED-ламп, а до компактних LED-ламп з конструкцією, яка більше нагадує галогенку. Якщо говорити про такі лампи, то там світловий поток 700, 800, 900 люмен – це норма. Якщо ми говоримо про повнорозмірні LED-лампи, то тут хотілося б бачити більш високий світловий поток. Ну, подивимося, як вони поведуть себе в оптиці автомобіля і на що вони спроможні. На жаль, через трішки специфічну конструкцію, будову або розмір радіатора ці лампи дуже важко встановити в фару. І мені здається, що вони стають неправильно. Через це ми отримуємо темну пляму. Якраз в контрольній точці 1, де якраз має бути сфокусоване світло. Всі мої спроби якось перевстановити лампу, відкоригувати її в фарі, нічого хорошого не дали. Тобто ось це найкращий результат.
Ну, тут ми можемо щось там спробувати обертати. Як ми бачимо, трішки по горизонталі змінюється лінія термінатора, але в цілому фокус в контрольній точці 1 не з'являється. Можливо, якщо лампу встановити трішки глибше в саму фару, щось зміниться, але нам це не дозволяє зробити сам радіатор. Тому маємо ось таку неприємну картину. І також ще варто зауважити, що в вищій лінії термінатора в нас є північне сяйво. Відповідно, не можна говорити про те, що лампи нормально сфокусовані і забезпечують нас якісним світлом. Ці всі дефекти світлотіньової межі ми також бачимо на чорно-білих знімках на контрасті. Дальнє світло виглядає наступним чином. Тут же ситуація краща, з'являється фокус в контрольній точці 1, і це мене дивує. Тобто ближнє світло у нас в контрольній точці 1 не фокусується, а дальнє потрапляє в фокус. Повертаємось до ближнього, беремо люксметр і дивимось, що ми маємо. А маємо ми дуже неприємну історію. В контрольній точці 1 освітленість знаходиться в межах від 50, максимум там до 65 люкс. Контрольна точка 2. Звісно, вже набагато яскравіша. Тут 480 люкс. Точка 3 – 293 люкс. Точка 4 – 133 люкс. Точка 5 – умовно водій зустрічного авто – 33 люкс. Точка 6 – підсвітка узбіччя – 407 люкс. 15-20 см вище лінії термінатора від 20 до 30 люкс. І наше північне сяйво вдвічі яскравіше, десь від 30 до 40 люкс. Стоячи напроти фари, звісно, ми не отримуємо засліплюючого фактору, тому що якраз в центрі світлової плями в нас відсутнє світло. І це найголовніша проблема даних ламп. Також ми бачимо відсутність засліплюючого фактора по тому моменту, що моє обличчя, яке знаходиться на рівні обличчя або очей водія зустрічного авто, повністю знаходиться в тіні. І навіть ось це північне сяйво з показником 40-60 люкс ніяк не змінює картини. Фара не сліпить. За традицією можемо зробити порівняння з іншими лампами, але ці порівняння будуть досить умовними, адже в контрольній точці 1 лампи Solar взагалі нічого не світять. В порівнянні з галогенкою Philips GT200, у якої в контрольній точці 1 освітленість 1260 люкс, з лампами від Solar ми маємо всього-навсього 60 люкс в кращому випадку. По іншим контрольним точкам ситуація також не дуже приємна. Лампа просто чи не потрапляє в фокус, чи взагалі сконструйована неправильно. Також неприємностей нам додає ще й північне сяйво над світлотіньовою межею. Якщо говорити про інші лампи з наших минулих тестів, то тут в нас є Mishi LED CAN 75 Ватт. Ну і ці лампи, як ми бачимо, що в контрольній точці 1, що по іншим контрольним точкам, забезпечують набагато кращу освітленість. Ще один варіант – це компактні LED-лампи від InfoLight, модель F3. У них світловий поток 717 люмен, потужність 22 Вт, і при цьому ми бачимо, що ці лампи при меншому світловому потоці мають і гарну геометрію світлотіньової межі, і кращу освітленість, ніж лампи від Solar. І останнє порівняння – це лампи з лінзою від Aozoom. Тут також ситуація краща, ніж у Solar, хоча, можливо, ці лампи не такі яскраві, як Mishi або InfoLight. Проте в них рівномірно розповсюджується світло по світловій плямі. І це все завдяки лінзі. Загалом ніяких нормальних висновків в даній ситуації зробити неможливо, адже дані лампи повністю провалили тест. В контрольній точці 1 ми взагалі не отримали світло, а навпаки отримали темну пляму. Можливо, це проблеми сумісності конкретних ламп з конкретною оптикою, а можливо, взагалі проблеми конструкції самої лампи. Тому, в принципі, ви можете ризикнути і спробувати ці лампи на своєму автомобілі, але особисто мені здається, що існує багато інших аналогів, які і за ті ж самі кошти можуть забезпечити нас більш якісним світлом.
На цьому в мене, як зазвичай, все. Бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!